У Івано-Франківському міському суді закінчується розгляд справи Руслана Коцаби. Напередодні оголошення вироку пройшли дебати, під час яких обвинувачений виступив із останнім словом. Зараз коїться дуже прикрий злочин, бо тому що на міжнародному рівні, якщо мене не виправдають, Україна буде вважатися державою неосталінійського типу. Сторона обвинувачення просить суд призначити Руслану Коцабі, якому інкримінують державну зраду, покарання у вигляді 13 років позбавлення волі. Окрім того, підсудному загрожує конфіскація майна, адже, на думку сторони обвинувачення, Руслан Коцаба співпрацював із Російською Федерацією із корисливих мотивів. Орієнтуючи суд на сторону такого покарання вигляді конфіскації майна, я виходжу з того, що, на думку сторони обвинувачення, доведено в судовому засіданні, що Коцаба вчиняв дані злочини з корисливих мотивів. Руслана Коцабу звинувачують у співпраці з країною-агресором та спробі зриву мобілізації. У січні 2015 року він розмістив в інтернеті відео, у якому закликав українців бойкотувати мобілізацію. Пізніше він також взяв участь у низці передач пропагандистського характеру на російських телеканалах. Останнє судове засідання у справі Коцаби, на якому йому зачитають вирок, розпочнеться у Івано-Франківському міському суді 12 травня о 10-й годині ранку.